Всім привіт, друзі! Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми, важливі з цікавими. Ну і сьогодні у нас в гостях буде е, людина, яка вже кілька разів в цій студії була. Кожного разу ці ефіри були, я би сказав, достатньо гострими, достатньо такими, які викликали е, резонанс. Я не маю сумніву, що так буде і цього разу, тому що це ніхто інший, як відома підприємиця, волонтерка, е, публіцист. Напевно, це теж буде правильно так сказати. Дана Ярова, привіт. Привіт. Ну, можеш тебе публіцисткою пробачити? Ну так, да, я можу проанонсувати десь. Я ж до тебе приходжу. Кожного разу щось, щось анонсую. Ну, десь так. Дивись, ну взагалі, якби ми от у нас було кілька ефірів по темі там, зимової форми для Збройних сил України. Ну, я так розумію, що це, це питання зняло, тому що, в принципі, форма є по тій простій причині, що нам її багато дали НАТО, на люди її самі собі купили. Да. І... Вона вирішилася да. іншим чином, чим, чим вона повинна бути, була, mm -hmm. повинна була бути вирішена. Да? Тобто, вирішена... Вона була повинна бути через Міністерство оборони через відділ постачання Міністерства оборони, але вирішилась вона іншим чином. І до речі, сьогодні я мала розмову з деякими представниками легпрому угу. і з, з виробником сировини для військової форми. Так, от зразу тобі можу сказати, так зходу, тому не почали ще навіть про це говорити. Та так зходу, так. Козирів заходимо. Зараз у нас сьогодні 23 листопада. Так. Міністерство оборони не дало план ні швейникам, ні виробнику сировини на 23 рік. Ну, тут, напевно, потрібно сказати, ніколи такого не було і знову, і знову сталося. Тобто угу. ті люди, які з Міністерством оборони, в яких заключені контракти. Вони починають зупинятися, тому що, що немає розуміння, немає плану на 23 рік. І виробник Сировини мені сьогодні сказала, що я не знаю, що робити, тому що я не можу запускати і тримати такі склизькі запаси е, в себе е, тканини. І ну, це ж обігові кошти, щоб ти розумієш. замороження обігових коштів. Угу. Е, і якщо я йому не завжди телефонувала, і це була дуже велика вдача там, в нього попросити 400-500 метрів тканини, зараз він каже, Ну, Візьми два кілометри, ну, тому що воно у мене вже лежить. Два кілометри. Да. Тобто, ні, так це не небагато. П'ять метрів розхід на одну. Одиницю форма зимової. Е, тобто у людини вже надлишок і він каже, що я не знаю, що далі робити, тому що зупиняти підприємство, е, але ж е, ну, як же його зупинити, якщо ж це ж процес виробничий, ти розумієш, угу. зупинити зна значно легше, ніж потім запуститись. І якщо людей. Е, Люди розійдуться, то потім їх зібрати докупу буде досить складно. І друге він каже: Я розумію, що це потрібно буде, але я не розумію, коли і як, коли міністерство оборони знову почне вести якісь діалоги, казати про свої потреби тобто, на сьогодні можемо на 23 листопада можемо констатувати, що на рік угу. рік планів і замовлень міністерства оборони ще немає. Тобто... Але слухай, ну є, ж, є ж класна історія. Ми ж е, літню форму законтрактували і не отримали ж своєчасно. Да? І ми з тобою ще шуткували на, Давно, тих, да. на тих етерах, да, ми шуткували про те, що якраз до наступного літа вона прийде. Е, ну, Певно, так воно і буде. А, а зимова прийде, ту, яку законтрактували, прийде на наступний сезон. Ну чому, теж також. Ну, вона ж буде. Робоча, робоча тема, так? Да? Але ж таки. Схема, схема, робоча схема, але ж бюджет на 23 рік затверджений для Міністерства оборони, правда? Затверджений. Ні, ну, ти, я, я, я то знаю, що вже затверджений. <смі> бюджет вже прийнятий, Прийнятий. А бюджет затверджений, Затверджений. видатки збільшили, збільшили. Е, і до речі, я ще хочу тобі сказати: е, я тобі вже казала, я обов'язково е, 25 грудня, е, тоді коли... Всі міністерства повертають невикористані кошти залізу на сайт Держказначейства, Подивлюсь, скільки міністерство оборони поверне в бюджет невикористаних коштів. Мені дуже цікава ця інформація. Ну, якщо вона не буде закрита, ти знаєш, що можу mm -hmm. зробити і закрити. Це перше. І якщо буде світло інтернет, це друге. Слухай, в мене до речі, дуже велике питання. Ну, от це ми з тобою так обговорювали. Ну, дивись, от. Наскільки ну, ясно, що ситуація з електрикою навряд чи буде сильно покращуватись, давайте назвемо речі своїми нами. Тобто... Так, давайте ні, давайте будемо чесними. Вона буде, на мій погляд, вона буде тільки погіршуватись. І е, ну, мені здається, всім зрозуміло, навіщо це робиться, якщо не зрозуміло. Ти знаєш, мені взагалі мені дуже часто здається, що всім, зро... всім все зрозуміло. Да? Mm -hmm. а потім, е, Приходиться пояснювати якісь там елементарні речі. Ну вона ж робиться для того, щоб розхитати ситуацію в середині країни і заставити людей вийти. Е, ну те, що ми бачили до речі, в Одесі на вихідних так, А коли... це не, не, не те саме. Врторто чого в Одесі вони виходили? Звернув увагу? Е, вони виходили, що у них там світло виключало. Важливий момент. Дивись, русня, я дуже сподіваюся, що ми там все закричимо Зеленський, іди, здавайся. Mm -hmm. от. А навіть в Одесі, при всьому тому вони вийшли і протестували, чому от нас там поруч будинок. Говорить, а ви нас не включаєте. А Ті, ну це, а це у, у сусіда влада, у сусідах ці... добра, якого да, тобто, погано. Да. Гріна, ви типу, чому на місцях такий бардак? Що типу ладно, бо всіх не було? Ну, питань нема. А так що це Чому ви нас не можете підключити, якщо поруч є світло? Ну, ми... може бути, тому це що не я, не, я, не виправдову, я, я, ні, я просто виправдовую. Ні, ні я, я тобі кажу, я не дуже відсліковувала, Я бачила, що там щось відбувається, але я не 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 не, не бачила, ну mm -hmm. не читала, що вони там а, а, вимагали, тому. Маєш рацію, напевно. Ну я ж не за слідкую за всі ці та да, єдно. Да, да. я, ну, я ж кажу, що напевно до тебе більше інформація. Але ж це ж все направлено на те, щоб розхитати нас зсередини, щоб ми вийшли на вулиці, почали mm -hmm. вимагати а, від влади а, уряд, там президент починати сідати за стіл переговорів. Це все не можна витримати. Все ми в тилу. Тут все, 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 але ж. Але ж ти знаєш гасити, я навіть допис написала щодо цього. Такі ось виходи, на які розраховує русня. Можна доказати да, це слово в тому. Да? Ну, я просто звикла, що в Фейсбуці не можна нічого. Тому це я... не Фейсбук, слава Богу. Да, да. Рус... Не, не, не що розраховую. Русня, це така історія. Ми самі гасити будемо такі виходи. Розумієш, ми самі їх будемо гасити, тому що на цей і розрахунок, і в цьому е, в ключі Ну, ніхто з, ніхто з твоїх глядачів, ніхто з моїх підписників не може сказати, що ми дуже е, прихильники великі діючі влади. Але саме в цьому ключі, ну тут, вибачте, всі стануть е, як один і скажуть: е, да ми краще без світла посидимо, якийсь час та без води, але ж е, з майбутнім. А ви будете сидіти без майбутнього. Ні, це безумовно. Я тебе хотів спитати. Дивись, ну я так розумію, що єдиний варіант, от, наприклад, для бізнесу, да, от якого підприємства, тобто грубо Так, да, Ти вона спитав, що, що ти що ти робиш на своєму да, підприємстві? Да, да? Да, да. Ну для бізнесу, да, це єдиний варіант. Ти знаєш, ми е, намагалися е, Ну, підклю... ну при пристосуватися до режиму ДТЕК у себе на підприємство. Да, це нереально, да? не тому що, ну, по-перше, режим не дотримується, це не претензія до дитеку. Ти ну, бачиш, це обстріляли, да, все, аварійні виключення, все. Ми намагалися, але дуже складно. Люди виходили в суботу в неділю відпрацьовувати дні, коли вони не працювали в зв'язку з відсутністю світла. І ми дійшли до того, що ми зараз ми купили генератор, ми його, його зараз встановлюємо і переходимо на такий режим праці, тому що ну, перше, це знову ж таки форма, яка потрібна. Друге, це люди, які вибачте. Це колектив, який також не можна розпускати, який, угу. якому також потрібно виживати. І так, да, напевно, для багатьох бізнесів, які хочуть зберегти своє існування, це варіант тільки такий. Іншого варіанту на сьогоднішній день я не бачу. Ну тобто генератор. Ну тільки а які, які ще варіанти? Ні, ну я просто маю на увазі, це ж витрати на пальне, і от так, я не це витрати на пальне, але я ж тобі кажу, що тут варіантів не дуже багато. Варіантів або ти закриваєшся, але ж це про що? Да? Це про збільшення кількості безробітних, угу. це про зменшення податкових надходжень, і це про стагнацію економіки. Або ти виживаєш в тих умовах, яких ти маєш виживати. Я, до речі, хотів спитати, от з твоєї точки зору, ну я просто знаю багато історій, коли ну, особливо невеликі компанії розпускають людей відпустку, наприклад, до Нового року вже зараз. От чув такі історії. Ну, я не можу розпустити людей, тому що ти знаєш, що те, що ми робимо, воно дуже потрібне. І це перше. А друге, ну слухай, ну люди, які працюють в мене, це мій колектив, за який за який я несу відповідальність в тому числі. І лишити людей без е можливості е існування я не можу собі дозволити. Mm -hmm. Це, yeah, це yeah, моя yeah. позиція така, да добре. Ну і таке напевно загальне питання. Не можу тобі не задати, перед тим як ми знов там на більш е е спеціалізовані теми перейдемо. От з твоєї точки зору. Чи готове населення України до на того, що буде відбуватися? Наскільки воно розуміє масштаб проблем? Наскільки воно готове дійсно терпіти? Чи воно підготувалося до зими? Там і вот та вот тата все. Чи має план Б? Ну все про що по ідеї ми давно говоримо, але ну, я ж не знаю, хто нас там чує, не чує це вже -е, е, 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 тільки справа. Ти знаєш, ну я ж також не відслідковую. Я в ну, твоя я в такому, ну, такому забігі, що я навіть ти знаєш мені е, е, ввечері хтось може розказати, а ти чула? Не <а> чула ні? <"Не> Мене, у мене перше, друге, п'яте, десяте, угу. п'яте-десяте. Е, я не знаю, як підготовлені чи підготовлені люди е, до таких умов. Я можу сказати там за себе, в мене також стоїть там ділема, але в мене не стоїть дилема виїхати мені чи ні. Я не вийду це однозначно. Угу. У мене стоїть ділема е, чи возити дітей. Але я лишаюсь тут. Ну, але там свої нюанси є з одним з дітей, ти знаєш, що це угу. досить така проблемна тематика. Не знаю, ти знаєш, як буде далі, не знаю, але ж я ще раз кажу: я не виїду, тому що всі мої друзі знаходяться там. Я не маю права ніякого морального, ніякого права просто їх лишити. Е, тому що ти знаєш, е, майже всі, наші з тобою знайомі, так. більшість з них е, це люди, які можуть зателефонувати мені в будь-який час і сказати, дана у нас трьохсотів, е, їх направили в пункт А. Будь ласка, підхопуй. Угу. І коли вони мені дзвонять, я знаю, що е, вони впевнені в тому, що я підхоплю. А друге, е, вони їх впевненість. Це вони повертаються до своїх бойових завдань. І вони їх виконують. Так. Для них це дуже важливо. І, ну слухай, немає такого права перед, перед, перед тими, хто воює. Немає. Тому це для мене це не, е, історія не про мене. Я не залишу країну, поки будемо стояти. Будемо стояти в яких умовах будемо стояти. Ну в яких будемо, таких буде ну, друзі. Будемо проходити. Буду проходити до тебе на ветер в лижному костюмі, якщо, якщо така буде ситуація. Що ну, робимо? повірте, друзі? Я вважаю, що Україна має прийти. Ну це моя особиста думка випробування. Ці, тобто, ну очевидно, що це проблема. Очевидно, що є багато м, питань там і так далі. Але є головний момент, який треба розуміти. Я до речі, черговий раз до вас звертаюсь, використовуючи цей ефір. Російська пропаганда буде зараз мак. Масово розкачувати три теми. Тема номер один і найголовніше, що, значить, виходьте на вулиці, протестуйте проти да, влади, да, вона погана, да, да, це вона в усьому винна. Да. Дивіться, зараз немає значення, як ми відносимось до Володимира Зеленського. хто Взагалі, він? Він? Ну, зараз Ленсь... ми, да. слухай, от дивись, якийсь який ключовий момент, хочу зафіксувати. Ми з тобою mm -hmm. зараз закликаємо до того, щоб в жодному разі що цього жодного разу цього не робити. Підтримуємо mm -hmm. владу в будь-якому разі. На 100%. В даному випадку. На 100%? На 100 ну, слухайте. Оце об'єктивна ситуація. Да, це перше. Другий момент. Я цілком допускаю, і цього ж допускаю. Ти вона згадувала про Одесу. Були вже накручування постійні на тему, значить, от, поки у нас дето не цвіта, дітей воно горіть. І за нас що? Ну я сподіваюся, після сьогоднішнього дня ні в кого таких питань немає, бо проблеми по всій країні абсолютно ідентичні у всіх, абсолютно регіонах. Тому я сподіваюся, це питання нарешті просто відійде від всіх. Хоча, в принципі, в Києві, мені здається, і так, всі це давно розуміли, бо у нас реально. Так, да, ми, ми одні з перших. Це... Да. А то ж були крики: усталі це є. Є світ, а нас де в століці є світ? столиці води зараз немає. На момент, коли ми зараз записуємо, у всякому разі і спілкуємося з даною і записуємо це інтерв'ю. Добре, менше з тим. І третій момент найважливіший, друзі, ви маєте розуміти, що в усьому винувати росіяни. Так, да, у нас можуть потім бути величезна кількість питань. А чому той то зробив, а той не зробив. А чому не зробили, а, а, а що а... зробили, а що не зробили, але потім. А, це, да, це зараз ну слухай, я ж, я ж з цього почала, що гасити такі прояви, а, якщо хтось там. Думає, виходити на вулиці з цього приводу гасити, будемо саме ми, да, українці, да, да, да тому, що у нас є, вибачте, це питання не до влади. Ти знаєш, мені дуже не сподобалось два наративи, mm -hmm. які розкачувалися. Це перший стосовно е, до навіть мені в коменти прибігали, приносили. Значить, Україна продала за жовтень місяць більше електроенергії ніж продала за за попередні місяці. Люди добре, у нас немає проблем з в як це правильно сказати, з отриманням електрики. Вона так, в нас так. є. Так, просто треба її треба да, розподілити. У нас проблема з тим, що нам роз всі е, ці лінії розподілення електроенергії. І якщо в державі, в якій впав експорт, е, і впав експорт дуже суттєво, е, дві експортні галузі, ти знаєш, у нас були саме відомі. Це прокат е, метал і зерно. Якщо ці дві галузі у нас вибили, що з прокатом, саме розумієте, це Маріуполь у нас був, і що з зерном, також зрозуміло. Да? І логістичні, логістичні е, ланки Поламані і знову ж Херсонщина була по зерну в, в топах, і по іншим напрямкам по насінню сонячника також. Це те, що ми експортували. Якщо у нас, вибачте, випадає експорт цього, і є можливість продати те, що ми не можемо доставити до кінцевого споживача, кінцево у нас українець, і у нас є надлишок цього, і ми можемо за це отримати валюту. Uh -huh. Ну то вибачте, в цьому разі я буду на боці влади і казати молодці, що продали, бо е, будь-які надходження валютні в Україну це наш з вами курс долара. Ну, щоб так по-простому сказати. Uh -huh. Тому в цьому випадку це всі правильні кроки, і це все правильно. І такі, от розгон таких наративів, ти знаєш, неодноразово бачила, прибігають мені в коменти, і от кидають оці от, ці от вкиди, і видно, що це вже ідея, якась така масована інформаційна атака саме на це спрямована. Звичайно, звичайно. І ти знаєш, що мені здається. Що, може, мені здалось, може, ти мене зараз виправиш, я не знаю. Я не дуже відслідковувала, але е, мені здається, що е, вчорашнє там сходження служби Божиї на Лавру, mm -hmm. е, да, що це ж також з, цієї, ну, це, ну, з, з того ж самого е, з цієї ж самої історії, е, зараз, як, якщо Хватить політичної волі mm -hmm. просто забити там все, вибач, брьовнами, да, і, і закрити, і не давати туди доступу нікому, то це ж може розхитуватись навіть у середвіруючих, да що ви бачите, наже в нас була ось свобода віросповідання по конституції. А зараз там забороняють ходити до нас зеркало, і це також мені здається такий момент розхитування суспільства, розумієш? Ти маєш увазі, що у нас був обшук чи ти маєш у Лаврі, ти маєш на ті або що був, так. чи ти проти. Я не зрозумів. Ми з тобою розуміємо, що то слава Богу, треба, ми... та... треба та... там забити все, все і не давати доступу. Але це також може бути таким ну, я тобі скажу... наративом. Да, може, але ну тут треба враховувати, що насправді е згідно останніх більш-менш адекватних опитувань, вірян е московського патріархату в Україні не більше 4%. Може, вони так це мені здається, це люди, які супер нелояльні до України в більшості моментів, Ти знаєш, може бути, але ти знаєш? Я можу орієнтуватися тільки там по яких своїх там переписках, там своїх яких чатах? Да? А, і знову піднялось питання: там щось там світло було ага. внізапно. І, і знову піднялось, піднялось питання. так коли ж ми відмічаємо різдво, 25 чи 7? так так. Господи, так. люди скільки вам ракет ще треба на голову, щоб впало. Щоб ну, ви так. зрозуміли, якого числа відмічати вам в Різдво. І ти знаєш, саме таке, я собі кажу: якщо я побачу, у мене діти ходять в садочок, чи який там працює, якщо я побачу на фотографії а, з дітьми Діда Мороза і Снігурочку, угу. то певно я той садочок рознесу першим. Ну, чесно, так скільки цей сувок ми можемо тягнути за собою, де да, люди добрі, немає. Немає цього ні, ніде в світі. Це не в'язана е, сувком ідеологія, яка була нав'язана після того, після 17-го року, яку нав'язувала нам 70 з років, і ми вибач уже скільки років незалежності ми не можемо від, відійти від цих понять. Ну сто ну. відсотків. І от я тебе перебив на найцікавішому місці з приводу е, цікаву історію. Да. Хотіла розповісти тобі чисто генетично, така це Так. Я тобі розкажу. Мені в 2016 році я розказала Оксана Карчинська. Вона займалася дітьми, які хворіють на лейкемію. Ах, Ахмен... угу. Ти знаєш, вона цим дуже так займалася. І вона мені розповіла історію, що реципієнти для дітей а е, По пересадці кіскового мозку, угу. а це повинно ДНК співпадати там до. Ну до, ну я не знаю, до там до останньої до останньої ланки ДНК повинно співпадати. Так, так от реципієнтів для українських дітей 85% це європейці. І тільки 15% це росіяни. Це воно мені розповіла, що в 2016 році до того, що ми все ж таки корінням, ми більше туди, генетично, ми туди. Mm, цікаво. Для мене також була це ці цікава історія, але вона дуже така. Ти знаєш, ось зараз я її переосмислюю. Зараз я її пересмислюю. Mm -hmm. я, її пересмислю, я розумію, що нас втягнули в це болото, яке називалося Радянський Союз, а генетично. Ми більше європейці, та, ніж ми є європейці. Ніж, ніж оця орда, яку ну по-іншому як їх назвати? Та ніяк хоча ти знаєш, мені вже, орду. мені да, От мені вже в коментах писали, нічим ти вражаєш орду. Ну давай не орда, хто там, я не, орки, я не знаю. Орки орки, ну орки, да, ну, та, ну орки. хоча вони росіяни, вони не орки. Да. Е, давай з тобою поговоримо про хороше. Наприклад. Напередодні свята, і потрібно людям якусь надію все-таки давати. І давай з тобою. Хочеш, я тобі розкажу е, про те, що е, як завершився наш проект по календарю з Валерієм Федором? Да, друзі, нагадаю, що минулого разу дана ерова була у нас в, в да. Я, я ж не про не прокололась тоді. Да, про да. про про що, щокарний проект знову ж таки з героями нашої війни, з Валерієм Залужним і так далі. Ну от розкажи, будь ласка, про те. А, да, завдяки цьому проекту ми зібрали більше ніж і продовжуємо збирати більше ніж 3 мільйони гривень. Угу. Вони пішли на? А, Бойові а, такі установки, Ужди, да. угу. потужні установки, під які Генштаб готує групи. А, і ці установки будуть нищити орків. Це класна історія. Мені здається, угу. з календаря отримати а, зброю, яка нищить орків, це, це супер історія. А, це перше. Друге, я тобі не можу розказати, це не моя таємниця, але календар вийде. Буквально за два тижні на зовсім інший рівень. Я напевно я про це напишу, і мої дописувачі про це дізнаються. І ну, якщо наступного разу ми з тобою зустрінемося, я тоді можу констатувати. Що а коли Коли, Коли, да. Да, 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 коли ми з тобою зустрінемося, Я розкажу, на який рівень ми вийшли з календарем. Це це дійсно, я навіть не уявляла, що угу. таке, таке відбудеться. До речі. Можу зараз сказати, що я знову ж таки анонсую. Наступний двіж угу. вчора його я вже дещо анонсувала. Ну, що, щоб я то розказала? Ні, я, я не розповім. Це він даний стайл, я не розповім. Але це знову проект з Генштабом. Чекайте, він буде, я думаю, за два тижні він вже вийде, і кожен зможе в ньому прийняти участь. Це буде така. Масова інтересна історія. Угу. А, а до того, що ти сказав до публіциста, можу тобі розказати таку історію особисто, що мої нариси про героїв війни, яким чином в Америці почали перекладати, я не знаю хто, але почали перекладати англійською. І е, видавець американський вийшов на видавця нашого українського і навіть виділили грант. Для того щоб була написана книга, і дедлайн по цій книзі про це може казати. Дедлайн по цій книзі. А ми вирішили, що це буде на річницю початку гострої стадії війни. Угу. А ця книга буде про загиблих героїв України логічно. Ця книга буде про героїв України. Ця книга буде про людей, які були в полоні. Uh -huh. І ця книга буде про людей, про ті героїчні історії, які знаєш, от е, героїв люди не мають статусу героїв України. Да? Таку звання, звання, uh -huh. вибор, звання. Але ну, я про них писала дуже багато про такі історії, коли люди з онкологією воюють, коли люди отримують лікування там, в окопі, коли люди з ампутованими кінцівками йдуть воювати. І такі, це, це також дуже це героїчні історії. розумієш? Mm -hmm. І також буде, буде блок нарисів про таких людей, які не мають звання Герою України, але це дійсно героїчні вчинки. Тому Чекаєте, я кожного дня себе е, заставляю сісти, е, написати хоч якусь одну сторінку, але я думаю, що я вкладусь в дедлайн і все-таки книга вийде, і книга вийде на е, річницю. Чому для мене це дуже важливо? Тому що знаєш. Я навіть про це сказала в Генштабі, що я пам'ятаю хлопця, який в мостищі, я пам'ятаю фотографію хлопця, які в мостищі, а це ж ну, uh -huh. моя ж ну, буча, Жерпінь, uh -huh. там, оце ж, там жінка історія, ця вся підірвав себе з, з мостом. Да? Я пам'ятаю його світлину. Я не знаю нігу і імені, я не знаю. Ніким він був до війни, ніяк він потрапив на війну. Я нічого про нього не знаю. А це історії, які повинні бути викарбувані не тільки у нас в пам'яті, вони викарбовані, повинні бути в підручниках історії, які будуть вчити наші діти. І ці історії ми не маємо права забувати. Ці історії угу. повинні бути зафіксовані і повинні вчити наші діти історію України вже за новими підручниками. Угу. Тому для мене це такий дуже важливий проект. Ну, це серйозний важливий проект. Друзі. Ну, я думаю, що коли ми дочекаємося, коли це все буде, дуже вам раджу підтримати дану рву, тому що насправді вона робить дуже круті речі. І знаєте, як вона, як волонтер з дуже великим стажем, знає одну таку дуже класну штуку. Що а, найбільше вміння волонтера це. Вміти бути ефективним постійно і придумувати якісь речі, які зацікавлять людей, тому що люди теж І Я не тільки промовлюється. Дуже втомлюється. Да. Дуже втомлюються. А ти бачив взагалі цю історію про е, маму? Це щемлива така історія. Я чесно кажучи, я наридалася. Я, я бачила як Валерію Федоровичу. Тяжко було е, зробити те, що його попросила. Е, це історія про маму, яка дуже хотіла отримати для свого сина. Який був на нулі а, календар за підписом залужного. А ну так, ти, ти розкажи історію. Да, я я, я розкажу, про ти що ти пам'ятаєш про що вона мені написала про це, але вона, вона приймала участь в лотереї. Вона писала, що я так я дуже хочу своїй дитині. Дитина, я тобі хочу сказати сказати, його звали Іван, 95-та бригада. Він е, працював за кордоном, він повернувся на війну, коли почалась війна. Тобто людина реалізована, яка була за кордоном, повернулася в Україну, е, бо почалася повна Війна, і це його був свідомий вибір. А, і потім вона казала, що я посилаю свій там, своє бажання в космос, і вона мені про це писала, як ну, буде, так буде з тою лотереї. А потім вона мені написала таке сповіщення, що дякую, календар не потрібен, Іван загинув. Е, ти знаєш, я... багато людей до мене прийшло в приватні повідомлення з, е, з таким з пропозицією. Давайте, давайте я викуплю подаримо її колен, але я кажу, давайте не чіпати. Вони поїхали на ідентифікацію. Там потім пох... поховання. Потім вона вийшла на зв'язок зі мною. І е, вона сказала, що вона зараз вона тільки тими займається, що вона допомагає побратимам, які лишилися е, е, побратимам свого сина і допомагає цій бригаді, і допомагає цьому зводу. Вона сказала, скільки буде моїх сил, я буду допомагати хлопцям у будь-якому випадку. І ти знаєш, е, вона мені навіть написала таке звернення. Мене це так вразило. На мені написала передати залужному, що я йому вірю. Я, це, я могла це не пустити в паблік, я могла це приватно там передати, але ти знаєш, я не змогла це не показати. Це, це, це знаєш варіант такої стійкості незламності, що ну, у неї тепер багато синів. А, і вчора Валерій Федорович підписав саме для неї календар, і ти знаєш, я бачила, як йому було складно це зробити. Це була так це така людяна якась історія. Знаєш, от вона з усіх сторін людяна. Вона людяна зі сторони головного командуючого. Тому що йому видно було, що йому боліло це. Вона людяна зі сторони мами, яка зі сталивими нервами встала, сказала собі, я не маю права. І ти знаєш, мені навіть розповідали, що на похованнях е, Івана вона кожному, хто підходив, вона кожному казала: Я прошу підтримати хлопців на передовій. Кожному. Розумієш, їй приходили втішати, вона казала, ні, нам треба підтримувати хлопців, які напереди. І ця історія, знаєш, вона з усіх сторон, сторін, знаєш, якщо порівнювати... Торкає, та, торкає, да. Торкає, порівнювати, там вони отримують ладу за сина, да, та, і такі, о, класно у нас. Вже розумієте. не отримують, до речі. Уже не отримують, і, знаєш, я вже, вас, них... пацана. Не а, жалко, я вас так, не відправляв, да. Да, вже не жалко, да. А, але, а тут, розумієш, це така це історія якоїсь незламності, незламності і з боку мами, з одного боку, з боку головнокомандуючого, який сказав мені зразу, я тільки звернулася і сказав, що да, я це зроблю. Ти розумієш, ну, це, ну, це, клас. це класна і не тільки історія, це, це людяність. Це людяність, це, це ну, показник того, що ми люди. У будь-якому будь-якій історії ми все одно залишаємось людьми. Сто відсотків. Добре, тоді я ще пропоную тебе тебе спитати. Я знаю, що у тебе дуже цікаві стосунки з міністром оборони oh. Резніковим. Я, я не ми не, не слово. можемо, Олексій. Вибачте, не можемо ми без вас жодного етеру провести ніяк. Тому ну, я просто скажу, дуже я все от ем, намагаюся знайти те слово, яке правильно пописало ці стосунки, довготривалі. Дуже напружені з елементами хорору, трилеру, драми, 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 да. Драми, да, да, да. трилер, драма. Я не знаю, я не знаю. Які у тебе ще є претензії до Міністерства оборони ну, от, про зимову форму? Наза... Вже, Наразі, а Наразі. я тобі розкажу. Давай. Олексій, знову. Ти знаєш, з однієї з, з, з сторони смішно з, з другої Я зараз балансу іронічне. почну захищати Резнікова. кова. Да, давай, давай ти мені будеш опанувати. <гум> давай, okay, давай. давай. Не питання. Ти знаєш, у мене в суботу повинен анонсую, повинна вийти передача а, стосовно поранених. А, в які буде залучені залучені не тільки я, Олексій. Слідкуйте не тільки я, а багато медиків, які приймають участь від надання первинної допомоги, ти знаєш, що первинна допомога mm -hmm. це на полі бою, до евакуації, так, до переміщення так, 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 так. і так далі, і, так і інше. Так от, журналіст, яка це буде вести цю передачу, я не буду зараз казати, хто, тому що щоб ж не заважати ж працювати людям. Сказала мені наступне, що вона навіть зв'язувала з Міністерством оборони стосовно а чому так відбувається з евакуацією поранених з переміщеннями їх з точки а в точку? Б? На що міністерство оборони сказало, що вони цим не займаються? Клас. Я порадила їй зробити офіційне, е, офіційне звернення, щоб у нас було або, ну, або офіційно написано це на папері. Знаєш, або ну як зараз Міністерство оборони робить, воно просто не відповідає. Да? У uh -huh. нас закон про звернення громадян, а особливо, особливо журналістів. У вас там є якась своя фішка по зверненням. Він зараз не на часі. Так от, стосовно поранених, що я тобі хочу розказати? Я тобі хочу розказати таку історію, що ми всі дуже раділи успіхам на Південному фронті, дуже так. раділи звільненню Херсону. І так. зараз радіємо. І зараз радіємо, але ніхто ж не хоче говорити про те, що за 3-4 тижні до звільнення Херсону я особисто захлинулася в кількості поранених. Крім того, я захлинулася в тому, що ти розумієш, я такого бардака Олексій звертаюся до вас. А по пораненим я пам'ятаю тільки два місяці 14 го року, коли при владі був. Там же камера прана, я ж туди. Так, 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 саме там. два місяці, коли був при владі е, при владі, і коли очолював Міністерство оборони, такі собі гле-гелетий. От такий бардак по пораненим я пам'ятаю тільки тоді, Олексій. Так от, е, е, в чому це заключається? Людей важко поранених для того, щоб перевести, щоб ти розумів, е, з опорної лікарні, що таке опорна лікарня? Опорна лікарня це там, де е, приймають, І сортують да, да, да. Сорту, сортування угу. поранених, якісь там ургентні ситуації, коли треба там, спинити кровотечу чи так, щось так. інше. Все. На цьому функціонал, ну, якась операція, якщо без неї людину спасти неможливо, це функціонал опорної лікарні. Далі лікування, реанімаційні заходи, все інше відбувається не в опорних лікарнях, а в спеціалізованих лікарнях. Так, от, з однієї опорної лікарні я три доби переводила двох тяжкопоранених людей без свідомості. Е, в опорній лікарні можуть тільки підтримувати життя ну, ну, звичайно, так, так, так. Підтримувати як, життєдіяльність. Життдіяльність, а та, да. тримати там на апараті, наприклад, вентиляції легень. Я три доби переводила з опорної лікарні спеціалізовану. Я поки не підняла всю Україну. Я не кажу три дні. От заміть, я кажу три доби. Тому що вночі я також довбила людей, які за це відповідають. Але поряд з тим. Тобто будь-які переведення з точки А, навіть якщо це не опорна лікарня, навіть якщо це лікарня якась там інша, з точки А в точку Б все йде через Міністерство оборони. Тобто, дивись, цікава крім того, я тобі скажу більше. Mm -hmm. Хлопці, які лікуються, довго лікуються, ну складні поранення там до півроку, Півроку вже йде ВЛК і комісування, якщо людина хоче, якщо ні, вона лишається, може в якусь штабну роботу робити. Вони можуть знаходити згідно ж таки наказу Міністерства оборони, або в лікувальному закладі, або що стосується Києва нашого, то вони можуть знаходитися або в лікувальному закладі, або в санаторії Великої вітчизняної війни. Угу. От Він виглядає саме так, як він називається. Угу. Ну, І та, умови там саме такі, як він називається. Санаторію Великої вітчизняної війни. Угу. Чи як великої ну, вітня? Да. Друга цим світова. Він називається Велика вітчизняна війна. А, так от, вирвати людини з системи, а, щоб він був не в санаторії, не в не в тих умовах, а вдома. Це треба подзвонити на один з номерів міністерства оборони і сказати: давайте або полюбовно, або вам зараз будуть дзвонити з інших кабінетів. Я тобі серйозно кажу, я цим займаюсь. Вивести людину у нас є держпрограми, і багато країн забирають наших поранених на протезування на лікування, на лікування так. Та. Та. так. Угу. Але щоб документи були вчасно підписані в Міністерстві оборони, потім вони потрапляють в МОЗ, тому що МОЗ їх ще затверджує, моз вже підбирає, направляє, і щоб це все було не три місяці, а ну, там, тиждень, наприклад. Це треба знову позвонити на один номер телефону, потім позвонити в МОЗ на друг, на інший номер телефону. Е, і ти розумієш, коли мені кажуть, слухай, ну візьми помічника, от поранене, ну це я захлинаюсь по е, Візьми помічника, ну, перше, ну я возбудитель, да? на мене беруть слухалку. Це перше, а друге, ти знаєш, там, де е, е, йде річ про е, життя людини, <гум> е, делегувати неможливо, тому що. Е, я навіть можу віддати свій номер мій, свій телефон і віддати з нього візьмуть слухалку, да? але дожати і докричати Це і складно, знайти да. аргументацію, таку, від якої не захочуть, ну, захочуть зробити, щоб вже хай вона вже да, закри да, рот. да, у нас, да Хай закриє рот, зробіть. Ви знаєте, вона. Ну, всі знають, слухай. Ну, трошки це треба... цей вода. Да, треба ж е... репутацію підтримувати. Е... Але ж ти слухай, це все в ручному режимі. Mm. Це все в ручному режимі, так не має відбуватися. Звичайно. Однозначно. І в, і ще раз, я я тобі кажу, коли мені вчора журналіст е, сказала, що е, вона звернулася в телефонному режимі до Міністерства оборони Міністерства оборони, сказала, що е, вони не мають, е, не е, несуть відповідальності. значить, А говорю, а хто несе? Uh -huh. Вона каже, що да". вони сказали, що е, це несе комбриг відповідальність. Коли у нас, да, нас, да, нас комбриг ніс відповідальність Якщо за поранення. Е, ні, коли він поранений, Вообще, принципі, да. Да, то комбриг повинен визвати там, евакуацію. Тобто у комбрига йде бій, да, у нього ну, там да. трьохсоті. Він повинен лишити бій, сказати, зараз я визволю евакуацію, почекайте там. Е, я говорю, добре, окей, ну почула. А далі хто несе відповідальність? А далі несе відповідальність медичний заклад. Угу. Та дам. Тобто лікарня? Лікарня. Чому? Не міністерство оборони. Не міністерство оборони, Чому? за військовослужбового. Чому? Я щось логіки взагалі не уловлюю. Ну слухай, покажі. я також хочу цю логіку ловити. Для того ми робимо запит зараз офіційне місце оборони з питанням: так хто за що відповідає? Mm, як цікаво, слухай. Ну про, про лікарню, яка відповідає за поранених, ну в якому Скажи, сенсі да? за лікування пораненого може ну, відповідати зрозуміло, Але, але не... ж людина, яка поранена, він військовослужбовець. Ну, я тобі так. ще раз кажу: видіргнути з системи людину додому між операціями неможливо. Ну, тут тут, тут, да, тут міністерство оборони каже ні. Яка нас... пустка сиди да, або або тут, або тут ти сидиш. Більше ніде ти не сидиш, бо ти а, в лавах зсу. Це зрозуміло. Окей. Але коли міністерство оборони каже, що не, не несе відповідальність за поранених. Тут у мене до Олексія знову виникають питання. Олексій, ну, я не знаю, як ми з вами. У нас, у нас дійде, знаєш до чого? Або вона тебе веде в ЗАГС, або ти. Чи... Ні. Або ти її ведеш в ЗАГС, або вона тебе веде в прокуратуру. Мені здається, з Олексією ми доходимо до тієї стадії відносин, коли так, напевно, відбудеться. Або так, або так. Ну, я от хотів тебе спитати такий момент, знову ж таки. Не буду оцінювати, окей, це хай оціню. ні, ти обіцяв опанувати. А, Слухай, опанувати. що це а що тут опанувати? Якщо чесно, я трошки в шоці, тому що ну що тут зупануєш? Ну, я ну це, ну м'яко кажучи, це ідіотизм. Як це міністерство оборони несе відповідальність за військовослужбовця? Звісно, несе. А хто за нього тоді несе відповідальність? Ну, тобто, я сорі, я тут не знаю, що сказати. Ну напевно, якби я був там речником, якби я був Ганний Неймалер, наприклад, да, да, я ну би... скажи, да, давай ну, саме. Я не працював Гані на каналі немає. Ахметова. Волосом Ганни не маляр, давай О, ні, запануй це... мені ні ні, ні, голосом Маляр я не можу. Вона неповторна. Хто я такий, щоб я її повторював? Ні, ні, е, Ну я б напевно може бив на те, що дивіться, ми дуже зайняті. Ми просто сподіваємось, що типу, от люди, якщо потрапляють в лікарні, лікарні має сама нести відповідальність за все. Е, треба бути патріотами в цей складний час е, допомагати Збройним силам України всім, чим ви можете. І от, власне, якщо у вас Лікар... лікарні це роблять. Герой, да. Да. герой до вас. Але потрапит, от, значить, от... дивись, де Юре, де, де поранений рахується в лавах зсу. Поки він накомісований. Ну, от правильно. Так, допоможіть Збройним силам України отримати перемогу. Ви що проти? Непогано, так, звернув? Слухай, якщо це буде такий допис у Фейсбуці, потім від ганним омаліра буду знати, звідки вона це взяла. Да. Та я думаю, якось без мене справляться. справлять, ну, да, аніж якось да, щось, щось придумає. Да. Е, слухай, ну хорошо, давай я задам питання трошки ширше. Ну, вже 9 місяців широкомасштабного вторгнення можна не просто робити висновки, можна вже рішення нові, якісь приймати, я би сказав. Я слухай, можна вже придумати нові рішення, да? можна я вже вдосконалити тоді, втіл, навіть втілити. Втілити, так. Да. За 9 місяців дитину виношують і народжують. Власне, от якраз прекрасне порівняння. Тому е дуже цікаво, знову ж таки, тобі, як людина, яка має досвід роботи і в Міністерстві оборони, і як волонтер, і як е виробник, який відповідно з тим міністерством працює, і так далі. Цілому, якщо не тільки там не тільки там форма, не тільки лікування, от ефективність, скажімо так, військового управління. Тобто, ми зараз не оцінюємо збройні сили України в жодному разі. Ми зараз оцінюємо систему по суті військової економіки, якою, по великому рахунку багато в чому має керувати саме Міністерство оборони. Вона ж нещодавно ну, в основному да. керує міністерство. Оборони. От, от мені дуже цікаво, твоя думка, як людина, яка може з усіх оцих от боків цієї справи всю цю штуку оцінити, от зробити певний висновок. Слухай, ну як я можу оцінити, якщо кожного разу про то І у нас з тобою починається розмова про ну, наші да. складні відносини з Олексієм Рєзніком. Як я можу це оцінити? Ну, Тим не менше, розумієш, це так просто. Ну, от я маю на увазі може, з якимись більш конкретними речами, тому що ну, буває там, наприклад, може де там є проблема, а в якомусь моменті вони молодці, і в якомусь моменті все ок, а в і в якомусь ні. Ну тобто, але ж я маю на увазі саме система прийняття рішень, людей, скажімо так, розуміння. Ти знаєш, слуха, я навіть коли не спілкуюсь з хлопцями, там, е, ну там якось там в своїх питаннях, там, да, там там да, поранені, форми, якісь такі інші, Але коли я там, вчора там приїжджала і починала, починала розповідати, що відбувається на місцях, ти знаєш, я взагалі там сиджу і думаю, господи, як ми ну, як ми як ми ще воюємо. да, там, угу. тобто, як оцінити? Давай так, знаєш, філософськи. Ми переходимо, ну, ми всі повинні розуміти, що ми переходимо в стадію якоїсь позиційної війни. Так? Тобто зима, вибач, вони не можуть взяти Бахмут, ми не можемо з кільків місяців, ми не можемо взяти там іще населений пункт. Якщо ти просватав, то не спіши. Так, да, я про я не хотіла це казати, це сказав ти знову не, ж таки. Так, а... Служба безпеки України це не а сказала. безпеки. Господи, друзі, відкриваємо зведення генерального штабу. Я нічого нового а, не скажу. Це слухається всім так здається. а Потім ну, значити, ну що ну воно так і буде. Ти ж розумієш, що зима взагалі в темпи просування. Не, вона вповільнює темпу. Ну, до Росії воно ще катастрофічніше, бо їх армія до війни взагалі не готова навіть у нас. E, суть, знаєш, ну, розраховувати на те, що ворог дурніший, давайте це на да. це не розраховувати. Да. Да? Да. Давайте все-таки розраховувати на те, що ми маємо справу з ну, не другою армією світу, вже зрозуміло, да? але ми маємо справу з армією, яка може закидати м'ясом. Що відбув відбувається під. Е скажи мені, під Бахмутом. Ну, і, ну да, там, там ще б... і Марінка да, є да, ну, да, не суть. Да. На Так, ну, Під, б... да, під Бахмутом, там сказали, Сталінград устроїли з того боку. Да. Да, Сталін... Стар... Я б це а? з Верденом порівняв з Першою світовою війною. Один в один, до речі, нагадує капець. Ну, Те, те що мені хлопці розповідали, це, це жахіття. Просто жахіття. Просто гори трупів вже можна в метрах виміряти. Да, да, да. Да, да. Да, да. Просто це жахіття. Але ж таки ми маємо справу з армією, яка. Значно більше по чисельності, ніж наша армія, і е, давай на це не розраховувати. Да? І все-таки ми переходимо в таку позиційну е, війну. Е, крім того, ми переходимо в війну логістик. От я ж ти прям читаєш мої думки. Я ж ми маю. переходимо в війну логістик. У кого краще буде вибудена логістична система, то той і краще е, буде воювати. Але ж логістика у нас відноситься до компетенції ГШ. Це ми не чіпаємо. Це ми не чіпаємо. Але ж для того, щоб щось робити логістично, щоб перевозити з точки А в точку Б, це щось треба мати. І оце вже Міністерство оборони. А це Міністерство оборони. Тобто, завдання ГШ розвести. Да, там, забезпечити, щоб е, там були боєкомплекти там, в усіх точках, були там. там ну, все, що треба, да. в тем, де треба да, було. там, де треба там було. Але ж для того, щоб його розвести, воно потрібно бути в наявності, щоб воно було. І з тим є питання. Ну, ти знаєш, я ж не знаю, що там у нас з озброєнням, що у нас там з збройних Ні, з Я озброєння взагалі не чіпаю. Да. Uh, да. Я можу сказати, що у нас там з... ми з тобою неодноразово вже поверталися, ми ж ми uh, речового забезпечення. Я знаю, що всіх військових, яких я знаю, вони всі вдягалися самі. Uh, я знаю, що по харчуванню на мене вже виходили також виробники. А, і казали, пам'ятаєш, того разу ми з тобою розмовляли про закритий клуб по та, що А в плані харчування та ж історія, що там угу. із п'ятиста виробників лишили там деяких, які працюють з міністерством оборони. Стосовно на мастерних слухай, я не чула проблем. проблем та. Ну, слава не, чу, не чу. Тут я не чула, нічого не можу сказати, не чула. Стосовно тих проблем, які я бачу, тих, які лежать на поверхні, ну я тобі їх озвучую і я про я них почув. говорю. Я зрозумів. Ну. Що ж, в будь-якому разі, кожен прихід пані Дани Ярової завжди викликає, мені здається, реакцію тих, кого треба. Так що я думаю, ті проблеми, які ми підняли, це дуже добре, тому що, м -м -м, ну скажімо так, не треба все прикривати. Я навіть, війну, скаж, я, я навіть знаю, що засажу і думаю, реакцію тих, кого треба, цікаво кого. Ну, та, я маю на увазі не Службу безпеки України, яка краще вон, Ківою Печерською лаврою. Тут вам роздолює прям для діяльності дуже велике. Дякую тобі, дуже за те, що ти знайшла час прийти. Це пані Дана Ярова. Сьогодні Богдан був дуже такий, Ні, засмушений. я спокійний, тому що я просто ну дивись. Ну я вважаю, що насправді емоції, то в першу чергу не я маю проявляти, а гість. Я тут маю просто бути як такий, знаєш, як кажуть, хто у вас балансоутримувач? утримувач? Говорять, мови ЖКГ. ЖКГ. Тобто житлово-комунального господарства. Ні, ну якщо серйозно, просто ну дивись, ну, е, ну скажімо так, є різні ефіри. Я вважаю, що тут краще, щоб ти говорила. Я, моя справа зробити так, щоб люди просто зрозуміли, до чого це все сказано. Е, ну. Питання окреслення. Я думаю, що відповіді на них обов'язково мають бути знайдені, особливо що стосується поранених. Це просто наговорить. Ну на я думаю, що питання поранених будуть підніматися, так. я собі кажу, і в інших етарах, тому що ну, це питання такі, які національної безпеки, а, життя людей. Життя людей. Так? Це Основне, що у нас записано в Конституції, що найважливіше для держави це життя людини. А крім того, а, зима, зима з евакуацією. Це ще складніше. Безумовно. І як з цим хоче справлятися міністерство оборони, як я кажу, що вони до того не мають відношень. Ми я побачимо не. зовсім скоро. Так. Пані Дана Янова, підприємець, виробник, виробник, підприємець, публіцист, К, точніше, забув все це фемінітив. Я слухай, я не ображаюсь. Ну, це важливо. Дякую тобі дуже. А ми, друзі, обов'язково переможемо. від Збройні Сили України. Почуємось, побачимось.